вівторок зранку у обеліска Слави на урочистий мітинг, приурочений до 73-ї річниці перемоги, зібралися сотні городян, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув на полі бою, та віддати данину поваги ветеранам війни. Зі святом перемоги всіх присутніх привітав міський голова Чорноморська Валерій Хмільнюк. 73 роки віддаляють нас від травня 45-го, коли нацизм в Європі був переможений. Мы храним память о тех страницах истории, когда одна беда сроднила людей разных национальностей и вероисповеданий, пробудила высочайший патриотизм, героизм и стойкость в борьбе с врагом. Эта победа далась очень дорогой ценой нашему народу. Миллионы солдат пали смертью храбрых на полях жестоких сражений. Мы всегда будем чтить память о наших согражданах, отдавших здоровье, жизнь во имя свободы и независимости. В наших сердцах не иссякает благодарность за подвиг ветеранов, фронтовиков, тружеников тыла, а также всех тех, кто поднимал разоренные города и села из руин и пепла. Год за годом редеют наши ветераны. Сегодня в нашем городе осталось совсем мало участников боевых действий Второй мировой войны. Их всего осталось 39 человек. И наша общая задача – окружить их своим вниманием, любовью и заботой. Традиционно к празднику ветераны получили адресную материальную поддержку, помощь и поздравления от молодого поколения, которое воспитывается на лучших примерах патриотизма, отваги и мужества. В нашем городе существует десятки программ, направленных на оказание помощи как ветеранам, так и всем незащищенным категориям наших граждан. Более 40 миллионов гривен выделено из городского бюджета на социальную защиту наших жителей. Ежегодно эта цифра системно увеличивается, и всем, кто нуждается в помощи, город всегда подставляет свое плечо. Сегодня новое поколение стоит на защите рубежей нашей страны, отстаивает ее суверенитет, бережет мир и спокойствие наших семей. С болью в сердце мы осознаем, что и в наше время Украина теряет своих сыновей. Уважаемые черноморцы, в этот праздник хочется пожелать всем нам, в первую очередь, мира. Ведь нет ничего дороже человеческой жизни. Желаю вам крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, сил и уверенности в завтрашнем дне. Зі святом, з Днем перемоги! Зі святом перемоги присутніх привітав також голова спілки ветеранів міста Чорноморська Константин Волошко. Чорноморські учні поклали гірлянду слави до підніжжя обеліску. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто захищав батьківщину понад 70 років тому і не дожив до сьогоднішнього дня. Завершився урочистий мітинг покладанням квітів до обеліска Слави. Ветерани вірять, чию не покоління буде пам'ятати подвиги воїнів Другої світової війни. Вчора був в 6-й школі, мене пригласили. Я там розказував діткам, що, як і як, щоб вони знали. И помнили все это. Потому что если мне рассказывать, они же не будут знать. После войны еще 5 лет воевал на Северном флоте, шла холодная война. 47-й и 51-й. 51-й. Я прослужил 7 лет срочной службы. Год войны и после войны 6 еще. И в Заполярье. На святі присутні могли спробувати солдатську кашу і послухати пісні у виконанні народного хору ветеранів «Надія». Мешканців та гостей міста великим святковим концертом привітали творчі колективи Чорноморська. Також у цей день відбулася зустріч учасників бойових дій, трудового фронту і дітей війни з чорноморським міським головою Валерієм Хмельнюком, який ще раз привітав усіх зі святом Дня Перемоги. Для учасників бойових дій це свято найважливіше в житті. Это действительно праздник из праздников, самый дорогой, самый бесценный с точки зрения контакта людей старшего поколения, среднего и младшего. Дело в том, что жизнь настолько круто всех испытала, что все вспоминаешь. И нет товарищей, с которыми воевал.
не ті, хто рядом був год, півтора года, не знаю. Ну, хочеться сказати дійсно, щоб всім було хорошо, не було війни, щоб всі вділяли увагу, родні і близькі, друзі. Надо, щоб все було, в тому числі в редакції, мир, дружба, любов і уваження. Ветеранів війни також привітали вихованці будинку дитячої та юнацької творчості та подарували музичні привітання.